Сьогодні вранці на місці прориву комунальники вирили яму, знявши шар нового асфальту. В районі зупинки завод імені Карла Ліпкнехта частково перекрили рух. Безобразие, конечно, очень плохо организована работа. Иду 2,5 часа через мост пешком, начиная от моста, затор, иду на работу. Я возмущена этим крайне. Почему? Потому что у нас, видите, все делают на тяп-ляп, а потом тысячу раз переделывают. Я считаю, что лучше сделать один раз, но хорошо, чтобы потом к этому не возвращаться. Каналізаційний колектор, що проходить під проїжджою частиною проспекту, збудували ще у 1968-му. Зламану ж ділянку повністю замінили менше 3 років тому. І все-таки на трубі стався поперечний перелом. По предварительним оцінкам, все-таки ми вважаємо, що в момент восстановления или реконструкции дорожного полотна были значительные динамические нагрузки. И видно, все-таки это создало, значит, ну, дополнительные нагрузки при работающем коллекторе. На час виконання робіт на проспекті буде припинено рух тролейбусів. Упоратись і повністю прибрати сліди ремонту комунальники обіцяють за вихідні. Олена Гречко, Анастасія Невірна, Влад Комишин і Олександр Олоніченко. Деталі.